Це розпорядження є обов'язковим для виконання 7 структурам, як державної форми власності, так приватної і громадської, в тому числі і для мисливців. Для запобігання можливих порушень, а також для виявлення фактів порушення, будуть створені рейдові мобільні групи з числа, знову ж, працівників правоохоронних органів, природоохоронних і користувачів мисливських угідь на весь період заборони.